Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, о цій порі новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. До 50 тисяч гривень в Україні хочуть збільшити виплати при народженні дитини. Серце запустили, дівчинку врятували. У центрі матері та дитини імені Руднєва провели унікальну операцію на зупиненому серці. Замість аварійної будівлі – сучасна амбулаторія. У центрі Девладового звели новий медзаклад з двокімнатною квартирою для сімейного лікаря. Суперниць перемогли, своє лідерство підтвердили. Дніпровські тхеквондистки піднялися на першу сходинку п'єдесталу міжнародного турніру і довели – вони кращі в Європі. І про це та інше більш детально. Важливо для нащадків. У Дніпрі небайдужі містяни борються за збереження будівлі, пам'ятки архітектурної спадщини. Люди побоюються, новий власник будівлі знищить старовинний фасад заради нового проєкту. Тому вийшли на акцію протесту під стіни апеляційного суду. Продовжить тему Вікторія Вахрушина. «Збережи історію Дніпра». З таким плакатом зо два десятки мітингувальників стояли сьогодні під стінами 3-го апеляційного суду міста. Там розглядали апеляцію у справі про позбавлення статусу архітектурної пам'ятки фасаду будівлі по вулиці Виконкомівській, 17. Апеляцію подала громадська організація. «Ми вважаємо, що якраз будівля на Виконкомівській – це яскравий представник архітектури саме нашої області та нашого міста, як представник Катеринославського червоного цегляного стилю. Будівля – колишній прибутковий будинок, що звели наприкінці 19 століття. Там були квартири і офіси різних установ. Архітектурною пам'яткою Дніпра споруда стала 1996 року, як один з яскравих прикладів так званого Катеринославського цегляного стилю. Однак відтоді вона в занедбаному стані. А сьогодні фасад будинку взагалі у приватних руках. І власник хоче побудувати на місці пам'ятки єврейську школу. Інтереси дніпрян у суді представляє облдержадміністрація. «Ми звернулись до апеляційної інстанції з апеляційною скаргою про скасування рішення адміністративного окружного суду, яке було винесене 21 січня, щодо скасування, виключення з переліку пам'яток історії приміщення по вулиці Виконкомівська, 17. Ми будемо добиватись, намагаємось, щоб скасували ці рішення». В управлінні з питань культурної спадщини Дніпра зазначають, позбавлення цієї будівлі статусу пам'ятки для власників було найзручнішим рішенням з боку закону та витрат. І запевняють, вже за затвердженим планом перебудови фасад цінної споруди руйнувати не будуть. «Ця будівля зберігається, вона навіть не надбудовується, вона внутрішньо робиться пристосування під школою. Проблема в тому, що до будівлі будується висотний об'єм. Прибудова висотного об'єму до пам'ятки, вона складна по процедуру і законодавчо, по закону. У зв'язку з цим, на жаль, забудовник прийняв для себе таке рішення, що йому легше винести будівлю з пам'яток і зробити цю реконструкцію з прибудови». Представниця власника будівлі від коментарів відмовилася. Рішення у справі сьогодні не ухвалили. Суддя перенесла слухання. Сторони знов зберуться в апеляційному суді 22 квітня. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У червоній зоні знову половина України. Від 15 квітня додалася й Полтавщина. Тож тепер на жорсткому карантині 12 областей і столиця. Жовті – 3 області – Закарпатська, Івано-Франківська та Херсонська. Решта – помаранчеві. Загалом за минулу добу в країні виявили понад 16 тисяч нових випадків COVID-19. Ушпиталили більш як 4200 людей. Найбільша кількість заражених у Києві, Харківській, Хмельницькій, Запорізькій і Дніпропетровській областях. У нашому регіоні на корону захворіли 1005 людей, в антилідерах Кривий Ріг та Дніпро, в обласному центрі майже 500 інфікованих. Під наглядом сімейних лікарів нині майже 6 тисяч недужих, у стаціонарах понад 1100 пацієнтів.
Операція на зупиненому серці. У центрі матері та дитини імені Руднєва врятували однорічну дівчинку зі складним пороком серця. Лікарювали її як дніпровські фахівці, так і столичні. А сама операція тривала декілька годин. Як зараз почувається мала, з'ясовували журналісти відкритого. Ось так за руку зі своєю няною робить тихенькі кроки однорічна Поліна. Дівчина-сирітка, тому весь час з нею опікуни. Днями в Дніпрі в центрі матері та дитини імені Руднєва їй провели унікальну операцію на серці. Діагноз – складний вроджений порок серця та серцева недостатність. Відсутствує міжпліцерна перегородка і є дефект міжжелудочкової перегородки. Праве діле серця вони працювали з великим напруженням. До порятунку дівчинки долучилися не лише дніпровські лікарі, але й столичні світили медицини. 10 хірургів працювали понад 2 години. На деякий час серце Поліни довелося зупинити і підключити до спеціального апарату, який працював замість серця та легень. Його допомогли придбати небайдужі люди. Зібрали 15 тисяч і ще залишилось 5 тисяч, зібрати, ми все одно одразу оплатимо. З цієї фірми у нас є договір. Фахівці радіють, кажуть, попри складнощі, операція пройшла успішно. Пішло абсолютно хорошо, ускладнень ніяких не було, ми справились. До лікарні дівчинка потрапила з Кам'янського будинку малюка. Ще майже тиждень вона перебуватиме під наглядом медиків. Любить ігратися, бігає в ходунах, така от жива, на місці не сидить. Поліна не єдина з пацієнтів центру матері та дитини, в якої проблеми із серцем. Поруч у сусідній палаті перебуває маленька Віка. В неї також вроджений порок серця. Ладушки, ладушки, де були у бабушки? Це зараз Віка спокійно сидить та посміхаючись грається зі своєю матусею. А ще якихось 2 тижні тому лікарі боролися за її життя. Чудо, на яке ми навіть не розраховували. На сьогоднішній день ми здорові, ми не синюшні, у нас настроєння хороше, ми не задихаємося, нам хорошо. Лікарі кажуть, усі операції на серці складні і практично кожна унікальна. Щоб запустити моторчик своїх маленьких пацієнтів, фахівці проводять за операційним столом від 2 до 10 годин. Складність у тому, що кожен випадок індивідуальний. І існуючі схеми лікування не зовсім підходять до кожної дитини. Тому фахівець, хірург, лікар має вибирати щось проміжне між різними видами хірургічного втручання. Щомісяця в центрі матері та дитини проводять по декілька операцій, подібних до тих, що врятували життя Поліни та Віки. Дар'я Пшенища, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У центрі матері та дитини імені Руднєва лікарюють і новоявленого знайду з Кам'янського. Дитя виходжують у відділенні патології новонароджених. Наразі його стан медики оцінюють як тяжкий, але стабільний. Малюк невідомо скільки пролежав на холодній землі у кущах. Всі необхідні ліки у дитини наразі є, говорять у центрі. Нагадаємо, 13 квітня хлопчика в кущах неподалік залізничної колії знайшла кам'янчанка, яка гуляла з собакою і одразу повідомила про знахідку поліцейським. В уряді хочуть збільшити виплати при народженні дитини. У Мінсоцполітики вже розробили відповідний законопроєкт і пропонують вперше за останні 7 років підвищити допомогу батькам до 50 тисяч гривень. Став встановити щорічну індексацію. На сьогодні сума при народженні трохи більше 41 тисячі гривень. З них 10 тисяч гривень виплачують одразу, а от решту протягом наступних 3 років. Нову амбулаторію зводять в селище Девладове, що у Софіївському районі на Дніпропетровщині. Замість аварійної будівлі тут звели сучасний медичний заклад. От у новобудові підрядники вже провели комунікації та майже завершили оздоблення. Також облаштували кабінети, вбиральні та поставили нове обладнання. Нині будівельники займаються благоустроєм. Навколо поліклініки покладуть плитку і облаштують клумби. Решту території заасфальтують. А ще в амбулаторії буде 2-кімнатна квартира. Квартира для сімейного лікаря. В этой новой амбулатории есть акушерский кабинет, где будет огляд женщин, есть прививочный кабинет для делания щеплений детям и взрослым, есть лабораторный кабинет, где будут делаться анализы крови, анализы мочи. Ну и есть помещение для приема граждан,
два кабінети для двох докторів. Нову амбулаторію чекають понад 7 тисяч мешканців. В амбулаторії можна буде отримати послуги медичної первинної ланки, це і консультація сімейного лікаря, зробити аналізи та первинні обстеження. Режим «Схуднути до літа» активовано. Вже зовсім скоро теплі пальта та масивні куртки замінять легкі костюми та сукні. Тож настала пора позбутися зайвих кіло. Однак дієтологи кажуть, зараз інтернет майорить дієтами, які обіцяють швидкий ефект. Проте звертатися до них не слід, бо такі харчові тортури радше погіршать стан здоров'я, ніж приведуть тіло у форму. Спорт та збалансоване харчування – найкращий спосіб отримати бажаний результат, переконують фахівці. Також радять спробувати приготувати цієї весни салат із капусти кале. У 50 грамах цього овочу добова норма заліза, яка допомагає організму повноцінно функціонувати, а також вітамін А, який захищає шкіру та очі від негативного впливу сонця. Готую заправку з соку половини лимона, десь беру 3 столових ложки оливкової олії, трошки солі, перемішую, нарізую тоненькими шматочками, полосочками листя кале, змішую з цим соусом. Поки хвилин 10 настоюється ця суміш, я ріжу також тоненькими скибочками яблуко, нарізаю тоненькими шматочками фініки, десь беру 3-4 фініки, щоб тільки відчувати цей солодкий присмак. І сир молодий або такий більш зрілий, який є під руками. І ще дуже гарно використовувати горішки або кедрові, або мигдаль. День працівників пожежної охорони відзначатимуть в Україні 17 квітня. Напередодні свята рятувальників Кам'янського нагородили грамотами та відзнаками. Окрім цього, ДСНСники отримали й подарунки. Вогнеборці першого загону міста – сертифікат на 500 000 гривень, а працівники пожежної частини одного із заводів міста – нову машину для гасіння вогню. З 2012 року служить у ДСНС кам'янчанка Олена Грицай. Дівчина каже, пишається роботою. Напередодні свята вперше в житті отримала відзнаку за професіоналізм та відданість службі. Це, мабуть, найважніша робота спасіння людей, природного навколишнього середовища. Хочеться допомагати людям. Якось з дитинства ще мріяла бути частиною цієї служби. Гасила пожежу вдома. Почесними грамотами, медалями та нагрудними знаками нагородили зо 3 десятки ДСНСників Кам'янського. Це кращі працівники структури. Хочу від імені всіх жителів нашого міста поблагодарити вас за вашу трудну, опасну, але настільки нужну роботу. Хочу пожелати, щоб ви повертали завжди додому живі і здорові. І зі своєї сторони ми робили, будемо робити все для улучшення матеріально-технічної бази нашої пожарно-спасательної служби. На честь свята міський голова Кам'янського подарував ДСНСникам сертифікат на 500 тисяч гривень. Ці кошти витратять на потреби першого пожежно-рятувального загону міста. Це ті рятувальники, що в разі надзвичайних ситуацій допомагають містянам у різних районах. За кошти, які передані нам міським головою, ми плануємо закупити теплий зимовий одяг для наших рятувальників. Отримали подарунки і працівники другого пожежно-рятувального загону, тобто ті, хто обслуговує промислові підприємства Кам'янського. Зокрема, новеньку пожежну машину та екіпіровку отримали від власного керівництва працівники 22-ї бригади одного з найбільших заводів міста. Вікторія Журавель, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Привітали рятувальників та ветеранів пожежної служби з професійним святом і в Дніпрі. Урочистості, що пройшли у другій пожежно-рятувальній частині, присвятили 35-м роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Вогнеборцям вручили подяки від міського голови та почесні грамоти. Цьогоріч з міського бюджету виділили 1 700 000 гривень на оновлення форми та обладнання рятувальників. Нагородити подякую начальника головного управління, сержанта служби цивільного захисту Бугайова Олександра Миколаєва. Дякую.
Палало у жовтих водах. Там в районі третьої школи зайнялися списані пасажирські вагони. Вогонь стрімко поширився. Очевидці кажуть, від займання чорний дим просто накрив містечко. На місці події працювали надзвичайники. Площа займання поки що невідома. Місцеві припускають, причиною займання могло стати спалення сухостою. Опинилася під автівкою. Сьогодні у Дніпрі на перехресті вулиць Академіка Белелюбського і Павлова літня жінка потрапила під колеса автокрана. Аварію зафіксували камери спостереження. На кадрах видно, як дніпрянка переходить дорогу на заборонений сигнал світлофора. Водій почав рухатися на зелене світло і не помітив перехожу. Постраждалу доправили до 16-ї міської лікарні. Вже протягом цієї весни Дніпро планують як слід прибрати та озеленити. Так, цими вихідними у місті пройде День довкілля, а крім того, триває озеленення у рамках акції «Дніпро квітучий». Дерева, кущі та квіти висаджують у різних районах міста. До цих заходів долучаються профільні служби мерії, працівники комунальних підприємств, установ, організацій, екоактивісти, а також небайдужі мешканці. Детальніше розповісти про те, який поштовх дадуть такі акції у студії відкрито. Ось сьогодні ми запросили Ярослава Криська, начальника управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Пане Ярославе, доброго дня. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які ж рамки акції «День довкілля» і чому цей день проводять саме навесні? Кожного року у третю суботу квітня, в 2021 році, в цьому, в поточному році, цей день випадає на 17 квітня. Згідно з указом президента від 6 серпня 1998 року, департаментом екологічної політики на 17 квітня підготовлено масштабний захід щодо проведення Дня довкілля. Тобто ми поєднуємо, як вам було сказано, про те, що і озеленення, і прибирання. Скажіть, будь ласка, які райони День довкілля охопить у цьому році і кого планують залучати у прибираннях? Тобто, дивіться, все, в принципі, основним заходом – це захід з прибирання та озеленення скверу Клюєва. Саме 17 квітня у Новокодацькому районі нашого міста ми поєднаємо ці два заходи саме з прибирання скверу імені Клюєва, а також його озеленення. Попередньо заплановано висадити близько 30 дерев, а також близько 200 кущів жасміну. І, відповідно, ми запросили, долучили на це свято, точніше, добровільно суб'єкти господарювання зголосилися саме допомогти у проведенні цього Дня довкілля, а також залучити своїх працівників. Цей день нами було оголошено про можливість мешканцями проведення суботнику. У свою чергу, департаментом екологічної політики, підтримуючи ініціативу місцевих мешканців, буде організовано вивезення саме прибраного сміття. На цей рік до Дня довкілля заплановано проведення близько 20 суботників. На цей час вже близько 10 суботників проведено. Якщо ми говоримо так про індустріальне місто Дніпро, яке займає 5 місце в рейтингу найбрудніших міст України, чи не вважаєте ви за потрібним і ваш департамент тут проводити такі заходи на кшталт Дня довкілля щонайменше тричі на рік? Ви знаєте, в принципі, воно так і виходить. От взяти 2020 рік, він у нас був дуже у всіх важкий. Незважаючи на це, з дотриманням карантинних заходів, нашим департаментом, зокрема, було проведено, от саме вийшло так, що ми проводили суботники, акції з озеленення. Три періоди в нас було. Це була весна, це було літо і це було осінь. Відповідно, дуже масштабні заходи у нас проходили на території монастирського нашого острову. Було зібрано близько 50 мішків, і в основному це були відходи пластику.
Масштабні акції у нас проходили з залученням, в тому числі, промислових гігантів нашого міста з озеленення, які проходили восени. Це дуже тішить, оскільки це свідчення того факту, що нашим городянам не байдужий стан нашого міста. Останні кілька років ми можемо спостерігати значне покращення роботи комунальних служб міста і, відповідно, проте взагалі необхідна і участь громадян, оскільки кожен з нас з вами знає про те, що чисто не там, де прибирають, а в першу чергу там, де не смітять. Так, тому закликаємо наших городян все ж таки бути небайдужими до стану, до вигляду нашого міста. Пане Ярославе, дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую вам. Відкритий. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Ярослав Крисько, начальник управління охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради. Говорили сьогодні, як Дніпро планують прибрати та озеленити цієї весни. До марафону «Толока пам'яті» 1941-45 щодня долучається все більше мешканців області. Його ініціатор – голова обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Вже зараз партійні активісти разом з небайдужими жителями регіону упорядковують пам'ятники та наводять лад у місцях масових поховань. Все заради збереження історичної пам'яті. Запланували ще 6 десятків заходів. Подробиці далі в сюжеті. Регіональний марафон «Толока пам'яті» 1941-45 вже зараз об'єднав небайдужих мешканців великих міст та маленьких сел регіону. До «Толоки» вже долучилися 32 громади. Партійні активісти ОПЗЖ разом з жителями Дніпропетровщини планують провести понад 60 заходів у різних районах. Прибиратимуть братські могили, місця масового поховання та меморіальні комплекси. Усе заради збереження історичної пам'яті. Паралельно з наведенням порядку проходить інвентаризація пам'ятників, щоб розуміти повну картину, які пам'ятники, в якому стані, для того, щоб була можливість, знаєте, якби определяти наші плани на майбутнє. Толоку пам'яті ініціював керівник обласної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Вже цього тижня партійці разом з місцевими активістами почали відновлювати стелу та наводити лад біля меморіалу «Братська могила» у Павлограді. Там поховані 156 воїнів-визволителів міста. Оновили меморіальні таблички на кургані слави та братській могилі в Покрові, а також порядкували територію поблизу пам'ятника, розстріляним під час окупації мирним жителям у Дніпрі. Коли пересматриваєш фотографії, вже які починаєш получати, то ти розумієш, що вот наше з вами, ну, серце дійсно вот должно трепетати, ну, вот от той історії, яку хранять ці пам'ятники, а не від того, в якому стані вони знаходяться. Є особливі історії, такі вот в Нікополі партія «Опозиційна платформа за життя» стояла вічний вогонь. Порядок будуть наводити возле пам'ятного знака погибшим підпольщикам. І возле меморіалу «Вічний огонь». Причому «Вічний огонь» наші партійці стояли в прямому смислі слова, були попитки міської влади відключити його в цілях економії. Протягом 4 днів з 15 по 18 квітня в області проведуть заплановані заходи. Благоустрій меморіальних комплексів, пам'ятних знаків та місць поховання пророчили до Міжнародного дня охорони пам'ятників. Його відзначатимуть цієї неділі. Усі бажаючі долучитися до «Толоки пам'яті» ще можуть це зробити на сторінці в мережі Facebook, сайті «Запобіг». А ось дізнатися, де саме проходитимуть заходи у вашому населеному пункті, можна за телефонами інфоцентру. Вікторія Корнєва, Олександр Панченко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські спортсмени з тхеквондо, ВТФ – серед найкращих в Україні та Європі. Зокрема, нещодавно юна Марія Думіна виграла золоту медаль на престижному міжнародному турнірі Turkish Open у Туреччині. А цими вихідними нагородами найвищої проби відзначилися і наші спортсмени-дефлімпійці. На домашньому чемпіонаті України вони здобули 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медалі. А ще вибороли право поїхати наступного року на дефлімпійські ігри у Бразилію. Тему продовжить В'ячеслав Куліш.
15-річна Марія Думіна провела півдесятка поєдинків на престижному міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ в Туреччині. Із кожного юна дніпрянка вийшла переможницею. У фіналі вагової категорії до 68 кілограмів спортсменка з рахунком 15-10 здолала турчанку. Мені вдалося в ньому зайвати перше місце, золото. Із 23 турчанок там інших стран не було, були тільки турчанки. У мене було 5 бойов, всі з Турцією, і вони були дуже трудні. Всі суперники були достойні, але я змогла їх зробити. Найулюбленіший удар Марії – пандель. Цим прийомом дівчина часто перемагає своїх суперниць. Спортсменка зізнається, щодня відпрацьовує технічний елемент на тренуваннях. У мене лівостороння стойка, і мені подобається бити більше всього лівою передній, так фехтовика в голову. І, звісно, праве заднє під ногу – це пандель. На міжнародному турнірі у Стамбулі за медалі змагалося майже 2000 спортсменів різного віку. Вибороти перемогу в такій компанії дорогого коштує, говорять тренери. Турки – одна з сильніших команд Європи. І тому, коли з'явилася можливість поїхати в Турцію, щоб виступити на відкритому турнірі Turkish Open, ми, звісно, поїхали. І я щасливий тим, що ми доказали, що в цих весових категоріях наші дівчатки є дійсно лідерами Європи. Вони спілкуються лише жестами, проте добре розуміють один одного і без слів. У тренувальному спарингу зійшлися Роман Карнаухов і Марія Леванович. Цими вихідними у Дніпрі вони стали переможцями чемпіонату України з тхеквондо ВТФ серед спортсменів з порушенням слуху. Мене звуть Роман Карнаухов, я майстер спорту України по тхеквондо ВТФ. Нещодавно у нас відбувся чемпіонат України. Ми зайняли перше місце. Тепер я готуюся до дефлімпійських ігор. Працювати із дефлімпійцями – нелегка і виснажлива робота, каже тренер спортсменів Павло Пшеничников. Потрібно багато індивідуальних тренувань і особливий підхід до кожного спортсмена. Ребята не слышать, тому просто приходиться мені, як тренеру, зачастую вместе з ними повторяти тренуватися. Це великий труд навчитися вместе працювати. І от ми вместе вчимося працювати, щоб потім побіждати. Зараз спортсмени тренуються у звичайному режимі. Втім, вже за тиждень Марія Думіна поїде на юніорський чемпіонат України до Харкова. А Роман Карнаухов і Марія Леванович продовжать планомірно готуватися до дефлімпійських ігор. Вони пройдуть в Бразилії у травні наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На радісних рекордах ми завершуємо цей випуск. Я нагадаю, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер перед вами 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!